Хлібний дар та Хіт FM представляють Фан-зона незалежності. Триває фан-зона незалежності на Хіт FM, і наступний артист, який з'явиться на нашій сцені, народився вже в незалежній Україні, а тому іншої України він не знає. Хіба що з підручників, але це за умови, якщо він добре навчався в школі. Цієї інформації у нас немає, але те, що він зухвалий, сміливий і тішить те, що сміливість і зухвалість він направляє в свою творчість, і це ми зараз побачимо. Нікіта Ломакін на Хіт FM. Я люблю тебе, так люблю тебе, я люблю тебе, так як ніхто на землі. Я люблю тебе, так люблю тебе, так люблю тебе, ти не уявляєш собі, о-о-о, ти не помічаєш небо в очах, в мене весь час. Коли з тобою я не помічаю все окрім нас, бо я тебе так, так як ніхто. Я люблю тебе, так люблю тебе, я люблю тебе, так як ніхто на землі. Я люблю тебе, так люблю тебе, так люблю тебе. Ти не уявляєш собі, о-о-о. О-о-о. Йей. Ти не уявляєш, як я шукав небо в очах. Все, що в очах твоїх, я не уявляю всесвіт без нас. У мене є ти, в тебе є я. Я люблю тебе, так люблю тебе, так люблю тебе, так як ніхто на землі. Я люблю тебе, так люблю тебе, так люблю тебе. Не уявляєш собі, Фан-зона незалежності на Хіт FM. Партнер «Хлібний дар».